Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційний випуск. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Без громадського транспорту та з закритими магазинами. У Хмельницькому розказали, як святкуватимуть Великдень. З інфекційної лікарні виписали 4-го хворого після одужання від COVID-19. Овочі під двері та індивідуальна розфасовка. Виробники тепличної городини Хмельниччини шукають нові форми збуту товару. Залишатись на Великдень вдома закликали священнослужителі Хмельницького. Духовна рада міста попросила прислухатись до державних рекомендацій та провести святкові дні вдома. Відповідне звернення до хмельничан стосовно того, як вести себе під час великодніх свят, вірянам та священикам прийняли на засіданні ради. Про це розповів голова Духовної ради міста Хмельницького, керуючий Хмельницькою єпархією Православної церкви України митрополит Антоній Махота. Головний меседж – залишайтесь вдома. Залишайтесь вдома. Цей раз ми, духовенство, будемо, вибачте, служити для вас. Закликаємо цю Пасху провести в колі родин. Дивитися через соціальні мережі, через ті всі комунікаційні можливості, онлайн-трансляції. Посвячення в селах, воно більш простіше, тому що в селах кожна людина стане біля своєї будівлі і священник пройде. Закликає своїх вірян до пасхальної молитви долучитися через онлайн-трансляцію богослужіння і керуючий Кам'янець-Подільською єпархією Української греко-католицької церкви Іван Кулик. Зокрема, з нашого катедрального храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Хмельницького, також з інших храмів будуть транслюватися богослуження. Також в цей час люди можуть і приготувати пасхальні страви у своїх домівках, і вони можуть їх освятити за допомогою молитви, яка буде транслюватися також з храму. І маючи вдома, можливо, освячену воду, люди можуть також самі окропити свої страви. Секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександр Дацюк каже, відповідно до правил карантину, служба у храмах їх парафії відбуватиметься у закритому режимі. У церкві не може знаходитися більше 10 осіб. Отже, богослужіння буде, будуть богослужіння Страсної Седмиці, будуть богослужіння і у День Святої Пасхи, тобто у ніч Святої Пасхи. Звісно, священники будуть і освячувати Пасхи, освячення пасок, крашенок, такого іншого, буде відбуватися лише на вулиці, лише поза територією храмів. І, звичайно, коли люди будуть тримати відповідну дистанцію, тобто дистанцію безпечну, і мати на собі засоби індивідуального захисту, такі як маски, гумові рукавички. Правопорядок під час великодніх богослужінь в області забезпечуватимуть 1500 працівників поліції. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління превентивної діяльності Національної поліції в області Тарас Гуменюк. Головним управлінням Національної поліції в Хмельницькій області вжито максимальних заходів для того, щоб обмежити відвідування храмів богослужінь по території нашої області. Починаючи з вечора 18 квітня до ранку 19-го, нами буде забезпечено фактично біля кожного храму розстановка працівників поліції, де це буде необхідно. У міській раді в святкові дні з 18 по 20 квітня у Хмельницькому не курсуватиме громадський транспорт. Про це під час онлайн-брифінгу розповів міський голова Олександр Семчишин. Додає, будуть виключення. Громадський транспорт в будь-якому режимі не буде працювати від суботи 18 квітня від 17:00 до 24:00 понеділка 20 квітня. І відновить свою роботу фактично вже вранці у вівторок. Буде забезпечений тільки довіз фактично медичних працівників. А на сам Великдень 19 квітня у Хмельницькому не працюватимуть продуктові магазини. Зачинять на вихідні дні у Хмельницькому і кладовища. На них чергуватимуть патрулі, додає Олександр Семчишин. Ми закриваємо кладовища, усі, які в місті Хмельницькому знаходяться.
на цей тиждень – це неділя-понеділок. І на наступний тиждень – це субота-неділя. Кладовища там, де це можливо зробити. Ворота, фіртки, будь-який інший доступ будуть закриті. Тетяна Ворожцова, новини на Суспільному, Хмельницький. З Хмельницької інфекційної лікарні сьогодні, 17 квітня, виписали ще одного пацієнта, котрий одужав від COVID-19. Про це Суспільному розповіла головна лікарка закладу Оксана Піддубна. За її словами, два повторні тести на COVID-19 у 63-річної пацієнтки з Волочиського району показали негативний результат. Нагадаю, це вже четвертий випадок одужання від коронавірусу на Хмельниччині. Серед перших одужавших і нардеп від Хмельниччини Володимир Ватрас. Він був виписаний з Хмельницької міської інфекційної лікарні, де проходив лікування 11 квітня. За словами Володимира Ватраса, зараз він знаходиться вдома на самоізоляції та продовжує проходити курс відновлення після перенесеної хвороби. З чоловіком, що вилікувався від коронавірусу, поспілкувалася телефоном кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. Симптоми коронавірусної хвороби дуже схожі на симптоми звичайного грипу, каже Володимир Ватрас. Додає, знедуження відчув на п'ятий день, як повернувся з Києва, де контактував із хворим на ковід нардепом. Я відчув, що в мене з'явилася температура. Вона була десь в районі 37,5. Але через кілька годин температура зникла і наступних 3-4 доби я почував себе нормально. Тоді знову з'явилася температура, мав місце сухий кашель, але не досить сильний. Дуже важкий такий хворобливий стан. А вже безпосередньо за 2 доби до госпіталізації почалася задишка. Тобто мені стало важко дихати, і вже я тоді зрозумів, що, скоріше всього, маю пневмонію. До Хмельницької інфекційки Ватрас приїхав сам на власному авто. Каже, до останнього сподівався, що у нього звичайна пневмонія. Я не підходив до групи ризику, тому що в цьому році я за межі України не виїжджав, але, власне, в мене були контакти. Я розумів, що певні ознаки в мене вже наявність. Мене помістили в окремий бокс, прийшла медсестра, взяла кров на миттєвий тест. І потім прийшла знову ж таки медсестра і взяла вже тест на ПЛР. Через 2-3 години мені повідомили, що миттєвий тест показав негативний результат, а вже ПЛР вирішили зробити, так, тому що точність миттєвого тесту десь 50-60%. ПЛР аналізи беруться безпосередньо шляхом зібрання мазків з носової та горлової порожнини. Стан Володимира Ватраса лікарі оцінювали як середньої важкості, але надвечір йому стало гірше. Згодом довелося навіть використовувати кисневу маску, каже нардеп. Під час перебування в реанімації я практично ніяких ліків не купував. Всі антибіотики, які застосовувалися в прямому лікуванні, жарознижуючі препарати, були забезпечені Хмельницькою міською інфекційною лікарнею. А вже безпосередньо після виходу з реанімації, ті ліки, які були потрібні мені, певну частину їх я купував за власні кошти. Дійсно, коронавірус та пневмонію лікувати дуже дорого. Крім того, ще є проблема з доступністю лікарських препаратів. Окремі препарати, які рекомендуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я, такі як Плонквініл, Калетра, Актембра, вони не є доступними на ринку України. Їх потрібно шукати. Вони також вартують коштів. З Плонквінілом мені просто пощастило, тому що в мене сестра моєї дружини його вживає. В неї артрит, і вона ним лікується, тому в неї були свої запаси. Ніхто з рідних та друзів нардепа на COVID-19 не захворів. Припускає, завдяки міцному імунітету та використанню антисептиків і засобів захисту. Контактні особи, в першу чергу, це члени моєї сім'ї, дружина та донька, які безпосередньо зі мною перебували в одній квартирі з 18 березня по 28, впродовж десь тижня. Але в них, на щастя, не було жодних ознак хвороб, ні температури, ні кашлю, задишок, абсолютно нічого. І в зв'язку з тим, що в контактних осіб не було жодних ознак хвороби, було прийнято рішення не проводити по них тестування. Мої колеги, які зі мною контактували, здали тести, і в них хвороба не підтвердилася. Зараз Володимир Ватрас уже вдома. Перебуває на 2-тижневій самоізоляції. Особа, яка виписується з лікарні, і в якої є 2 підтверджених тести про відсутність коронавірусу, зобов'язана піти на 14 днів самоізоляції. Тому, власне, з суботи я перебуваю на самоізоляції,
яка в мене має закінчитися, по моїх підрахунках, 25 квітня. Я перебуваю в окремій кімнаті, намагаюся контактувати з рідними в масці, і в мене окремий посуд для споживання їжі, і ми намагаємося не збиратися разом. Я вживаю зараз ліки, які, власне, відновлюють флору в кишечнику, відновлюють роботу печінки, виводять з організму залишки антибіотиків. Далі зрозуміло, що буде ще призначений курс лікування. Побічними наслідками від пневмонії є підвищення тиску, є порушення роботи серця та печінки. Нещодавно колеги Володимира Ватраса створили волонтерський штаб по боротьбі з коронавірусом. Сам нардеп, який переніс уже COVID-19, каже, що допомагатимуть хворим ліками, які важко дістати, а медикам – засобами захисту. Надя Шпулак, новини на Суспільному, Хмельницький. За добу на Хмельниччині зареєстровано один новий випадок інфікування COVID-19 у Чемеровецькому районі. Загалом на Чемеровеччині вже 11 осіб, хворих на коронавірус, серед них 8 медичних працівників. За останніми офіційними даними, станом на 10.30 в області 40 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них четверо жителів області одужало, двоє померли. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації, керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Роман Примуш. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 39 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19 два дні тому – Городочина. Також випадки коронавірусу зафіксовані в обласному центрі – Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Волочиському районах. В Україні за останню добу виявлено 501 новий випадок COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 397. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 17 квітня в Україні 4662 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 125 летальних, 246 пацієнтів одужали. На амбулаторному лікуванні перебуває 3051 пацієнт. Усього госпіталізовано 1611 осіб, з них 73 дитини. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Виробники тепличної городини Хмельниччини, які реалізовували продукцію на ринках за час карантину, не мають минулорічних прибутків. Про це Суспільному розповів керівник тепличного господарства у селі Копистин Василь Міракін. Каже, хоча підприємству вдається до цього часу працювати без збитків, та вже доводиться шукати альтернативні шляхи реалізації продукції. Світлана Поробок розкаже, які саме. У двох теплицях загальною площею приблизно 5 тисяч квадратних метрів господарства в селі Копистин Хмельницького району вирощують огірки. Це німецький сорт Яні, стійкий до хвороб та невибагливий до сонячного світла у порівнянні з іншими сортами. І не тільки за це обрали для вирощування саме Яні, каже працівниця господарства Тетяна Шаран. Він хорошо зберігається. Він довго зберігається і смакові якості його кращі, ніж навіть у корнішона. Він солодший. Тетяна каже, огірки – екологічно чиста продукція. Вирощують їх методом гідропоніки. У горщик із мінеральною ватою разом із теплою водою додаються калій, кальцій та всі необхідні рослинні мінерали без додавання хімічних препаратів. Да. Так, вони екологічно чисті, не оброблені ніякою хімією, в них біозахист, і ми їх купляємо додому своїм дітям і самі їмо. В двох теплицях працюють 5 працівниць. Кожна за зміну виконує свою норму збору огірків. Я за свою зміну в сонячну погоду збираю тонну 200 кг, тонну 400 кг. Якщо хмарно, то менше 500 кг, 400. Звичайно, дуже багато треба вкласти праці, сил, енергії, щоб все цвіло, пахло і рясно плодоносило. Теплиця обігрівається від ранньої осені і майже до кінця весни. Для опалення використовують дерев'яні тріски вартістю 1200 гривень за тонну. У місяць таких трісок може знадобитися в холодну пору 200-250 тонн. Підігрівають і воду для живлення рослин. У цих теплицях постійно підтримують вологість повітря, однакову температуру 22-23 градуси тепла і подачу води до рослин крапельним способом. За рік тут двічі збирають урожай, і він становить приблизно 300 тонн огірків. Минулого року в цю пору огірки продавали по 40-45 гривень за кілограм. Цього року вимушено знизили ціну до собівартості, бо ринки зачинені, а супермаркетам не потрібні десятки тонн огірків, нехай і екологічно чистих. Та й в такі магазини в час карантинних обмежень ходять не всі на закупи, каже власник тепличного господарства Василь Міра.
Дракін. Люди стараються менше виходити з дому, і все ж таки споживання, особливо там екзотичних фруктів, овочів, воно зменшилось. За його словами, господарство працює не в збиток, та зазвичай у цій порі свіжі огірки продавалися жвавіше. Цими днями перед Великоднем із овочевих складів у Хмельницькому чи не найбільші поставки в торговельну мережу овочів та фруктів за весь час карантину. Щоб і надалі не втрачати продукцію, яка швидко псується, налагоджують іншу систему реалізації. Огірки та імпортовані фрукти доставлятимуть машиною на замовлення жителів будинків. Замовлення збиратимуть голови СББ або ж інші мешканці, щоб покупці не переносили руками можливі віруси, городину і фрукти пакуватимуть в прозорий матеріал. Пробна реалізація таким способом вже відбулася, каже Василь Міракін, та додає, для тих, хто перебуває на суворій самоізоляції, така доставка – вихід із ситуації. Ми плануємо вже фактично до кінця місяця розпочати доставку здійснювати наших свіжих фруктів, овочів, в першу чергу у саме вітчизняного продукту і саме нашої продукції, яку ми вирощуємо в нашому тепличному господарстві. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!